Шлях до театру був з Чернівців. В 1945 році, такому вікопомному році, в червні місяці, абсолютно випадково сюди потрапила моя мама, закохалася в цей край, приїхала в Київ, ми кияни, розрахувалась на роботі, все на світі, і доця, ми туди їдемо. Ми втратили батька на війні, сім'ї не було, житла не було, злидні. Там такі люди, там такий край, там диво просто. І ми сюди приїхали. Я приїхала сюди. Мені вся моя рідня віщували медицину. Казали, що в мене руки хороші, що я хірургом буду хорошим. І тільки медицина, іншого нічого. А тим більше війна тільки закінчилась, ну, професія така популярна чи що. Ну, коротше кажучи, я пішла в медичний інститут на підготовчі курси. Успішно закінчила ці курси підготовчі. Працювала секретарем у жбовій частині в медичному інституті. І все нормально, вже закінчила, атестат зрілості одержала, зарахована в медінститут, все нормально. І раптом зустрічаю свою вчительку Фріду Ізраїльну Лавінгтон. Чернівці можуть пишатися тим, що в цьому місті жило дуже багато славних євреїв, дуже розумних і цікавих. От Фріда Ізраїльна мене зустріла і каже: «Ну що ти там, уже режеш трупов в своєму медінституті?» Кажу: «Так ні, ще не доводиться, бо ще рік не почався навчальний. А я б на твоєму місці поїхала, оце Московський інститут, Київський, додатковий набір оголошують, я б на твоєму місці поїхала». Боже, у мені все перевернулося одразу, бо з дитинства мама в самодіяльності, в самодіяльних виставах, з дому постійно щось виносилось, хтось обідав, кудись їхали, десь ночували, переїжджали. Ну, у всякому разі, самодіяльність – це було моє. І я приїхала. Приїхала в Київ, Боже, як глянула на абітурієнтів, зрозуміла, що мені тут робити нема чого. Гарні, красиві, довгоної. У мене така юбка кльош з двома крізь тими бретельками, піонерська блузка біле. І таке мене зло взяло, думаю, я знаю, я не, я ж бачу, ну дивись, ну, які ноги довгі взагалі. А я оце що з собою являю? Думаю, ні, я не поступлю, але я вредна. Я думаю, я буду доводити, що я таки здібна. Я знаю, що я здібна. Я буду доводити. Ви мене не візьмете, я це знаю. Але от така позиція – воювати. Що там уже я читала? В мене і репертуар був не такий, як годиться. І все, бачу, вони щось сміються, помирають. Я думаю, сміються паразити, да? З мене сміються. Добре, я все одно собі ціну знаю. Врешті зайшла в якусь порожню аудиторію і думаю, що я молила, що я оце робила. І раптом секретарка біжить: «Зімня, де тут Зімня? Ви пройшли, ви пройшли, ви отримали усіх п'ятерки. От у вас, мабуть, у кожного в житті бувають моменти, коли трапляється щось таке, що важко повірити. Думаю, Господи, такого бути не може. Це я пройшла чи що?» Театр повинен жити, і він потрібен людям. Сьогодні ви почуєте в запису, я студентам ці слова завжди приводжу, Гарсія Лорки про театр. Гарсія Лорка каже про те, що народ, який не подав руку допомоги своєму театрові, не може називатись нацією. Цей народ або помер, або помирає. Театр – складна дуже штука. І дуже потрібна саме тому, що вона стукає в саме серце. Комедія – це. В трагедії можна посміхнутися дуже часто, коли людина робить із нічого, робить щось значуще. Так само в комедії, коли ми сміємося, думаєш, Господи, а над чим ми сміємося? Над бідою людською сміємося. Чи найчастіше у хороших комедіографів, звичайно, над якимось недоліком. Ну, для мене театр – це, напевно, моє майбутнє життя, якому я хочу присвятити саму себе і віддаватися наповну. Взагалі, я ніколи не думав, що буду пов'язувати своє життя з театром. Отак от якось вийшло після 11 класу. Взагалі, я хуліган по натурі. І отак от якось мене занесло в цю долю. Просто почав якось по театрам ходити, і це мені дуже почало подобатись. І отак от якось просто Валентина Іванівна взяла,
І тому, ну, мабуть, це теж, ну, це взагалі річ, яка духовно, ну, туди йдеш, і ніби, як, ну, якщо це хороша дійсно вистава, бо зараз, ну, відверто кажуть, що є багато і не дуже хороші, але якщо це відверто, якщо це, ну, там, ну, всі і режисери, і актори туди вкладають душу, то, ну, це приємно дивитись, і ти виходиш звідти насиченим, добрим, і тобі хочеться нести добро в цей світ, і, ну, якби, я вважаю, що театр, взагалі, він створений для того, щоб просвіщати і, ну, нести добро, і як навіть, от, Валентина Іванівна часто любить Брехта цитувати. От Брехт сказав, що театр розважаючи вчить. І от хочеться, щоб театр все-таки це було як світло для народу, і воно вчило людей. По-перше, театр для мене – це те справжнє, що існує зараз у світі. На мою думку, театр зараз відображає всі проблеми, які існують у нас. І коли ти приходиш у театр, можеш побачити навіть себе. Ну, у якійсь невеличкій ситуації. От. А коли ти ще й актор, ти, я б сказав, входиш у цю роль, і те, що з тобою, таке перетворення стає, що ти бачиш, що в тебе працює твоя справжня душа, твоя індивідуальність якась. І от і у цій майстерності я хочу сказати, що для мене це дуже, дуже велика радість, що я отримую освіту саме у Валентини Іванівни на курсі, тому що вона бачить людей і вона виховує. Професор Валентина Іванівна Зиня. Того, в чому його вбачають, зло витікає.